Доброго ранку на часі новини у студії Івана Дзвінська. На 7 квітня перенесли судове засідання у справі колишнього правоохоронця Сергія Пивовара, якому закидають перевищення службових повноважень, що призвело до смерті людини. Вчора у залі суду були й родичі загиблого Комарницького, і сам обвинувачений. Перенесли слухання справи, клопотала адвокатка родини Комарницького Наталя Костик. Каже, їм потрібен час, аби підготуватись до дачі показань. Я хочу, чтобы она давала надлежащие показания, так как положено. Поэтому я всегда готовлю человека. Я не думала, что сегодня начнут с них. Я думала, со свидетелей. А раз начнут с потерпевших, то мы должны подготовиться. Нагадаю, торік, 11 червня, Сергій Пивовар запропонував Олександру Комарницькому бути понятим під час вилучення бойових припасів. Отримавши відмову, між поліціянтом і перехожим стався конфлікт. Правоохоронець наніс чоловікові удар кулаком в обличчя. В результаті Комарницький впав та вдарився головою об асфальт. Помер він в лікарні, не приходячи до свідомості. На час розслідування Пивовара відсторонили від виконання службових обов'язків, а потім звільнили. Нині він під домашнім арештом. Справу кваліфікували як перевищення службових повноважень, що спричинило тяжкі наслідки. Якщо провину Пивовара доведуть, йому загрожує від 7 до 10 років в'язниці. Вінничани вивчають польську та іспанську мову. Безоплатні курси для них проводять волонтери з Польщі та Іспанії. Заняття ініціював Центр підліткових клубів за місцем проживання «Вінсмарт». До співпраці долучилась громадська організація «Пангея Ультіма». Саме вона надала волонтерів, які допомагають відвідувачам курсів опановувати мову. Заграємо в таку гру, яку ми ще називати «Це ж як панство і місто». Генерально, ви не мовив алфабет. Заграємо в таку гру, щось подібне до країни міста, алфавіт. Це було з ініціативи «Вінсмарт» та керівників, які запропонували нам співпрацю. Ми завжди маємо волонтерів на місці організації, але волонтери з різних країн. Тому, якщо у нас присутній, наприклад, волонтер з Польщі, то він викладає польську мову або допомагає викладати, як в даному разі. Матеріал готують до ефіру, тож більше розповімо у випуску о 13:30. Юні дизайнери та модельєри з Вінниці готуються до всеукраїнського фестивалю конкурсу «Феєрія моди». Про це Суспільному розповіла завідувачка відділу декоративно-прикладного мистецтва міського палацу дітей та юнацтва Лариса Блащук. Фестиваль відбудеться у Вінниці вже цієї п'ятниці. Участь у ньому візьмуть 25 колективів з усієї України. Оцінюватимуть їх у двох конкурсно-фестивальних програмах – «Юні дизайнери» та «Театри моди». Олена Карбівська продовжить. Так, потихеньку опускай. У Вінницькому міському палаці дітей та юнацтва завершують монтувати подіум. Його замовили спеціально для всеукраїнського фестивалю конкурсу дитячої моди «Феєрія моди-2020», розповідає завідувачка відділу декоративно-прикладного та образотворчого мистецтва Лариса Блащук. Він дуже міцний, він дуже зручний для того, щоб діти могли спокійно демонструвати свій одяг. Десь не можна зійшло, так добре. Уголок чуть-чуть. Да, тут змістилося твірці. Також у залі встановлять додаткове освітлення, додає Блащук. Перше проводимо всеукраїнський фестиваль. Міський відкритий фестиваль у нас проходив з початку 2000-х років. Це вже 10-й чи 11-й він буде фестиваль. Першими перевірити подіум виходять вихованки театру моди «Оксамит». Дівчата братимуть участь у конкурсі театрів моди. У цій номінації журі буде оцінювати не лише дефіле моделей, а й постановку, каже Крістіна Семенюк. У вас є певна історія і ви маєте передати повністю її характер, так щоб глядач без слів, але йому було зрозуміло, про що йдеться під час постановки. Друга номінація – конкурс дизайнерів. Вероніка Непивода – авторка колекції «Бонжур Ажур». Каже, над нею працювала півтора року. Шиті жилети, моїми руками сама шила. Та на них в'язані кармани, шарфи, шапки, оздоблені на спині, збоку. Тобто багато в'язки. Протягом тижня на цьому ж подіумі ще триватимуть репетиції. Сам же фестиваль-конкурс відбудеться 21 лютого. Приїдуть 25 колективів з усієї України. Олена Карбівська, Ігор Самчук, Олександр Базюк. Новини на Суспільному. Вінниця.
І до погоди. За прогнозами синоптиків, сьогодні у Вінниці хмарно. З проясненнями опадів не прогнозують. Температура повітря до 8 градусів тепла. Наступний випуск новин за 30 хвилин. Не пропустіть.